ЦВК оголосила остаточні результати позачергових парламентських виборів за партійними списками. Отже, найбільше мандатів у Верховній Раді матиме «Слуга народу» – 124. Друге місце за кількістю депутатів в опозиційної платформи «За життя» – 37. 24 місця у «Батьківщини», на одне менше у «Європейської солідарності». «Голос» отримав 17 мандатів. Нагадаю, переможці за партійними списками – це лише половина парламенту, решта – це мажоритарники. І тут уже складніше. Станом на зараз ЦВК визнала обраними 191 депутата зі 199. За перемогу у 8 округах досі точаться суперечки. Найпроблемніший – 50-й. Туди сьогодні вперше в історії члени ЦВК вирушили літаком. Особисто. Подробиці далі. Кордони поліції, спецпризначенці та натовп журналістів і спостерігачів. Це окружна виборча комісія номер 50, місто Покровськ, що на Донеччині. Тут уже багато днів поспіль триває перерахунок голосів, суди та конфлікти. Все ж ми дочекалися представників ЦВК з Києва. Під супроводом поліції вони приїхали. Зараз тут знаходиться керівник МВС Донецької області. То, що коїться там повний безлад в цих документах, ми вже знаємо. То, що дуже багато документів втрачено, то ми теж вже знаємо, ми бачимо це. Тобто халатність праці ОВК номер 50 не має межі просто. Частину документів взагалі не можуть знайти. Тобто це можна розцінювати як кража документів. Спецкомісія ЦВК на Донбас прилетіла на літаку МВС, далі у супроводі поліцейських прибула в Покровськ. Перед тим, як зайти у приміщення ОВК, короткий брифінг. Оскільки окружна виборча комісія 50-го округу, на думку ЦВК, припустилася бездіяльності, і саме тому Центральна виборча комісія, відповідно до 30-ї статті закону про вибори народних депутатів, прийняла рішення здійснити дії замість окружної виборчої комісії. Саме тому виборчі бюлетені з 14 дільниць, які вказані в рішеннях судів та Центральної виборчої комісії, будуть передані Центральній виборчій комісії, і вже на місці в ЦВК ці бюлетені будуть транспортуватися до Києва, до приміщення Центральної виборчої комісії в супроводі Національної поліції. І вже після того Центральна виборча комісія самостійно здійснить повторний підрахунок голосів. Потім члени ЦВК заходять у приміщення. Коридор. У дверях починається штовханина і виникає черговий конфлікт. Крім представників ЦВК, поліція всередину нікого не пускає. Ні, закривай. Так, довірені особи. Журналістів усе ж пустили всередину, де члени ЦВК вилучали документи та бюлетені. Результати виборів по цьому округу мають оголосити 5 серпня. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер».